Ворог вчиться так само, як і ми. При ефективному знищенні засобів повітряного нападу він теж враховує свої помилки. Він досконало вивчив нашу територію. Він почав застосовувати перешкоди. Ну, загальна статистика, те, що дає держава на офіційних джерелах, це понад 20 кінжалів були запущені по Києву, які були успішно перехоплені. Навіть наші країни-партнери не знають, що він цей комплекс на таке здатний, те, що ми зараз можемо з нього витягнути. Вони застосували близько 3 годин ночі протягом короткого проміжку часу, це близько 4 хвилин, одночасно 16 балістичних цілей, 10 з яких були ідентифіковані тоді як кінжал Х-47М. Не буде носія, не буде керованої авіаційної бомби. Ми не Ізраїль. Навіть найрозвинутіші країни світу не закривають повністю, не створюють суцільне зенітно-ракетне прикриття. В цьому немає необхідності. Перемога буде скоро. Це інтерв'ю на «Укрінформі». Сьогодні говоримо з командиром 96-ї зенітної ракетної бригади, що охороняє небо Київщини та Києва, зокрема, героєм України, полковником Сергієм Яременком. Саме під його керівництвом 96-та бригада розвіяла міф про незнищенність російського кинжала. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю вас. Я обов'язково запитаю про кинжали, але хочу почати от з чого. Останні місяці спроби ворога атакувати столицю ракетами, шахедами, вони були марними. Чи можемо ми назвати столицю найзахищенішим містом України, а можливо навіть і світу? Ми не можемо порівнювати. Ми зараз знаходимося в умовах війни, і ми повинні об'єктивно оцінювати нашого ворога. Він має сучасні засоби повітряного нападу, які здатні поражати наші об'єкти на всю глибину країни. Тому ми дооцінювати його не можемо. Ми постійно удосконалюємося, але сказати, що ми найкращі, ми такого зараз не можемо говорити. Взагалі вже третій рік війни. Ми щоденно набуваємо новий досвід. І знаєте, по результатам кожної бойової роботи ми проводимо ретельний аналіз, роботу над помилками. Навіть при 100% результатах ми все одно вчимося збивати більш далі, більш ефективніше. Наразі, так, дійсно, завдяки міжнародній технічній допомозі, завдяки нашим професіоналам, які найкоротший термін вивчили іноземні комплекси, ми створили ешелоновану систему протиповітряної оборони, яка ефективно протидіє сучасним засобам повітряного нападу країни-агресора. А скажіть, чому, власне, Росія зараз перестала так активно лупити по Києву, як ми бачимо? Це от тому, що ми добре відбиваємо атаки? Ні, Росія, маючи наявні засоби, визначає перелік об'єктів для удару. Можливо, в цей період її цікавлять інші об'єкти. Але періодично, звичайно, важливі державні об'єкти, які знаходяться на Київщині, теж під впливом ударів противника. Ми готові щоденно, щосекунду, будь-який час доби до таких викликів. Одна з останніх ракетних атак на Київ, вона так співпала, мабуть, що була під час великої негоди. Сильний дощ, гроза. Чи це було, власне, сплановано? І чи сприяє негода тому, щоб ворог нас міг ефективніше атакувати? Звичайно, погода має певний вплив на ефективність роботи мобільних вогневих груп, в першу чергу на їхніх вогневі засоби. Дальність виявлення з використанням прожекторів не така висока. Зменшується ефективність застосування тепловізійних приладів, але в той же час і безпілотні літальні апарати, ударні дрони теж мають негативні наслідки впливу негоди. Вони втрачають свої аеродинамічні властивості, можуть збиватись з курсу, падати на траєкторії польоту або мати більше відхилення, ніж задане від об'єкта удару. Це що стосується роботи мобільних вогневих груп і ударних дронів. Від засобів повітряного нападу маю на увазі крилаті ракети, повітряно-морського базування, балістичне озброєння. Воно не зазнає суттєвих вплив погодних умов. Аеродинамічні властивості крилатих ракет, що рухаються зі швидкістю понад 200 метрів в секунду, теж не має ніякого значення. Наше озброєння, військова техніка, звичайно, може певні особливості мати, однак ми готуємо її, ми підтримуємо необхідний температурний режим, режим вологості, і вона завжди готова до бойового застосування в будь-яких погодних умовах. Негода нашим захисникам не страшна?
Не страшна, виключно по роботі щодо ударних дронів, де застосовуються мобільні вогневі групи з кулеметними засобами, з переносними зенітно-ракетними комплексами. Так, коли людина має оптичні засоби прицілювання, так, негода впливає. Мабуть, у вас є свої спостереження. Скажіть, будь ласка, як ворог змінив тактику нанесення ударів зараз порівняно з 22-23 роком? Так, звичайно, ворог вчиться так само, як і ми. При ефективному знищенні засобів повітряного нападу він теж враховує свої помилки. Він намагається максимально обійти систему зенітно-ракетного прикриття, щоб вийти на об'єкт удара, виснажити систему протиповітряної оборони. Використовує рельєф місцевості, він досконало вивчив нашу територію. Він почав застосовувати перешкоди. Якщо раніше в групі одна ракета ставила перешкоди, зараз вони всі використовують активні шумові завади. Крім того, комбінує свої удари. Він поєднує крилаті ракети разом з шахідами, синхронізує за часом, застосовує також балістичне озброєння і одночасно з різних напрямків створює досить високу щільність удару, щоб наша система протиповітряної оборони теоретично захлинулась. Тому ми теж маємо поняття щільність вогню, яку ми можемо створити. Коли противник перевищує наші можливості, то теоретично якусь ракету можна не збити. Тому кожен удар все складніше. Від нас найважливіша задача – це спрогнозувати ймовірний характер дій повітряного противника, правильно створити нашу систему прикриття, щоб ті помилки наші, що врахував противник, ми наперед продумали, щоб їх реалізувати і не допустити. Ну, ми бачимо, що вам це дуже добре вдається. Ну, ми не такі оптимістичні. Звичайно, ми прагнемо максимально ефективно застосовувати наше озброєння. Отже, кинжали. Скажіть, будь ласка, скільки кинжалів з початку війни летіло на столицю? І скільки з них, власне, вдалося збити? Ну, що стосується кинжалів, взагалі, коли ми працюємо проти балістичних ракет, для нас це балістична ракета, в першу чергу балістична ціль. Це кинжал Х-47М, це Іскандер-М чи 48Н6, ракета з застосуванням С-400, або Циркон, запущений з ракетного комплексу «Бастіон». Для нас це балістична ціль, в першу чергу. Потім вже аналітики, експерти на підставі певних характеристик, висновків, пошуку уламків вже ідентифікують, яка саме це була повітряна ціль. Скажу єдине, що всі кінжали, які були запущені по столиці України з моменту, коли було оголошено, що зенітно-ракетний комплекс «Петріот» заступив на бойове чергування, всі були успішно перехоплені. Ну, загальна статистика, те, що дає держава на офіційних джерелах, це понад 20 кинжалів були запущені по Києву, які були успішно перехоплені. Скажіть, завдяки чому вдалося показати вашу роботу з кинжалами, ну і іскандерами такою ефективною? Початок знищення балістичних цілей – це для нас було вперше. Бойова обслуга, яка провчилась декілька місяців за кордоном, інструкторів. Вона мала досвід виключно в симуляції повітряної обстановки. Вони відбували навчальні повітряні удари. Ми вперше зіткнулися, і зенітно-ракетний комплекс вперше зіткнувся з протидією балістичним ракетам, особливо аеробалістичної ракети Х-47 «Кінжал». Ми попробували, ми виконали так, як нас вчили, і знищили, успішно перехопили цю ціль. Доволі успішно, і перше було перехоплення. Далі ми удосконалюємо свої практичні навички і розуміючи, що технічні характеристики зенітно-ракетних комплексів нових, які надійшли нам на озброєння, мають більше потенційних можливостей, ніж заявлені технічними характеристиками. Ми вижимаємо максимальні можливості з цього озброєння. Навіть наші країни-партнери не знають, що він цей комплекс на таке здатний, те, що ми зараз можемо з нього витягнути. Ну, так, скажімо. Звучить фантастично. Я все ж таки хочу запитати, ви розвіяли з вашою командою міф про незнищенність російського кинжала. Це вдалося завдяки от такому ефективному використанню озброєння чи завдяки чому? Дійсно, в 2 години 35 хвилин 4 травня в небі над Київщину був збитий кинжал Х-47. Для нас це теж було неочікувано, тому що
бойових параметрів Міг-31К не мав. Він вийшов на рубіж пуску, пустив. Ми тоді дуже обережно застосовували зенітно-ракетний комплекс «Петріот». Він тільки до нас поступив. Ми ховали його від засобів радіоелектронної, оптоелектронної розвідки. Тому ми в той момент, коли були якісь ознаки, що можливий пуск, вимкнули, виявили. Це було досить близько. І швидкість була настільки висока, що часу на те, щоб уточнити задачу, уточнити характеристики. Мені доповіли, що це балістика, я даю дозвіл на застосування, і її знищують. І перехоплення першого кінжала досить ефективне, на висоті близько 10 кілометрів, повітряний підрив, що забезпечило безпеку жителів, які проживають в нашій столиці. Однак і запуск самого кінжала для країни-агресора був дуже тонким моментом, тому що для них теж було важливо зберігати цей міф. Їм теж було невигодно, що кінжал зіб'ють, тому вони зробили це зненацька. І нам теж важливо було таку інформацію тоді певний час приховувати. Ну, на жаль, вона тоді пройшла по засобам масової інформації, експерти по уламкам, по певним ознакам казали, що все-таки було Х-47 кінжал. В Росії теж було це невигідно. 16 травня, щоб поставити жирну крапку над цим питанням, вони застосували близько 3 годин ночі протягом короткого проміжку часу, це близько 4 хвилин, одночасно 16 балістичних цілей, 10 з яких були ідентифіковані тоді як кінжал Х-47М. Це був дуже щільний удар по столиці. Наші комплекси працювали як реактивна артилерія. Удар був відбитий, всі цілі були успішно перехоплені, які і підтвердили країна-партнер, які аналізували дані об'єктивного контролю. Оце тільки тоді, 16 травня, був розвіяний цей міг. Якщо це можливо бути один раз, це випадковий процес, то коли ми починаємо застосовувати проти великої кількості ракет такого типу, крім кінжалів, там були «Іскандери», і 48Н6 зенітокеровані ракети С-400, вони теж були успішно перехоплені. Тоді вже аналізували по уламкам, які були розкидані по місту Києва та області. Ви тоді відзначали ваших бійців, які відбили таку потужну атаку? Яким чином? Якщо так, звичайно, те, що здійснюється вперше, звичайно, відзначається бойова обслуга, яка брала безпосередню участь в виконанні операції ведення бойової роботи, які своєчасно і правильно виконали цю послідовність, передбачили дії повітряного противника і в такому щільності удару не розгубилися. Вони ж розуміють, що об'єктом удара може бути і той об'єкт, який ми безпосередньо прикриваємо від ударів з повітря, і ми самі, вони самі є об'єктом удару. Це їх не злякало, вони холоднокровно виконали ці всі операції. І після великих ударів по нашим об'єктам, коли ми відбиваємо успішний удар, командири дивізіонів клопочуть щодо заохочення особового складу, особливо відзначаються особливі люди державними нагородами, також відомчими. І я подаю такі клопотання на командування, повітряного командування центру. Ну, як правило, всі наші клопотання реалізовуються успішно. Скажіть, яка реальна швидкість кінжала? Бо Росія, здається, заявляла про одну, а потім з'ясувалося, що вона в рази менша. Ну, справа в тому, що кінжал швидкість змінює на траєкторії свого польоту. Дійсно, коли літак носій Міг-31К набирає швидкість максимальну, вже даючи велику кінетичну енергію самій ракеті, потім ракета відділяється з тої кінетичної енергії, вона і розвиває початкову швидкість, яка більше 3000 метрів в секунду. Це ускладнює і своєчасне виявлення сучасними нашими релокаційними засобами. Але при переході на балістичну траєкторію, коли вона під впливом щільності нижньої атмосфери, ви ж розумієте, що в кінжала досить товстий метал, вона втрачає і кінетичну енергію, і силу, і швидкість, в принципі, дорівнює майже Іскандера. Трошки вище, але майже Іскандера. Тому в зоні перехоплення, на рубіжах перехоплення, знищення в повітрі цілі, швидкість її набагато менша, ніж та, яка на початковій ділянці польоту. Це просто. Тобто вона змінюється від 3000 метрів в секунду
до 1500 метрів в секунду. Ви згадали про іскандери. На жаль, ми ще не можемо їх всі збивати. Скажіть, чому? В чому, власне, проблема? Яке обладнання це може зробити? І скільки нам його потрібно? На зброєні завдяки країнам-партнерам, міжнародній технічній допомозі, у нас знаходяться різноракетні комплекси «Петріот», ПАК-2 і ПАК-3, і комплекс французько-італійський «Самп-Ті». Саме вони здатні знищувати балістичне озброєння. Тобто, щоб захистити великі адміністративно-промислові центри, нам необхідна таку кількість зенітно-ракетних комплексів помножено на 2, щоб вони працювали завжди в парі. Тому що є певні питання щодо регламенту, ремонту, підготовки і таке інше. Не може він безпосередньо працювати 24/7. Треба апаратурі теж відпочивати. І певну кількість на основних напрямках лінії бойового зіткнення для того, щоб забезпечити прикриття наших угрупувань військ і також відпливу від застосування балістичного озброєння. Тому нам ще треба і треба, тому ми завжди партнерам дякуємо за підтримку, допомогу і завжди теж обґрунтовано доповідаємо, скільки нам треба озброєння для ефективного виконання задач, для захисту об'єктів, важливих державних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури і для зенітно-ракетного прикриття угрупувань військ, які проводять оборонні або контрнаступальні дії на лінії бойового зіткнення. Ще один виклик для нас зараз – це протидія КАБам. Як ви бачите можливості боротьби з КАБами? Найефективніша боротьба з КАБами, ефективний елемент боротьби з КАБами – це знищення носія керованої авіаційної бомби. Не буде носія, не буде керованої авіаційної бомби. І ми маємо таке озброєння, яке здатне це робити, але його теж досить мало. Треба його навчитись, і такі елементи застосування в нас були, можливо, колись про це будемо говорити, зараз поки зарано. Але такі можливості є. Нам треба озброєння, нам треба для цього зенітні керовані ракети. Скажіть, будь ласка, це така, мабуть, мрія всіх українців, окрім перемоги, звісно, щоб у нас було закрите небо, як над Ізраїлем, можливо. Чи це можливо? Ну, по-перше, це недоцільно. Ми не Ізраїль. Навіть найрозвинутіші країни світу не закривають повністю, не створюють суцільне зенітно-ракетне прикриття. В цьому немає необхідності. Безпосередньо здійснюється прикриття важливих державних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, стратегічних об'єктів. Оце важливо. Там, де буде постійно знаходитись дороговартісні засоби зенітно-ракетного озброєння. В зонах між ними, де ймовірність застосування високоточної зброї мінімальна, не будуть же наносити удар по маленькому селі, де знаходиться ферма. Там закриває ці питання авіація. Авіація може на дальніх рубежах, за межами зони пораження зенітно-ракетних комплексів, ефективно знищувати засоб повітряного нападу. І наші авіатори це демонструють чудово, тому вони однаково ефективно знищують як ударні дрони, так і крилаті ракети за межами наших зон. Ізраїль – маленька територія, вони можуть поставити декілька сучасних комплексів і себе закрити. А нам накопичувати такий комплекс озброєння дороговартісно, утримувати особовий склад, витрачати державний ресурс – це недоцільно. Тому перелік важливих державних об'єктів є. Попередній розрахунок, скільки нам треба озброєння, воно теж є. Ми це знаємо, партнери знаємо, ми тільки чекаємо, що до нас воно надійде колись. Якщо можливо це сказати, що нам зараз ще потрібно, щоб перестати боятися цього шаленого сусіда? Яке нам озброєння зараз необхідне? Ми його не боїмося. Озброєння нам... Те, що потрібно, в нас воно є, в нас воно не в достатній кількості. Нам треба далі продовжувати досить серйозну інформаційну політику серед молоді, щоб ми розуміли, що війна, вона стосується кожного, вона на нашій землі. І наша спільна задача і мета – досягти перемогу разом. Разом на всій території України, не на окремих регіонах. Це найголовніше, щоб люди
підтримували один одного так, як ми це робили в 2022 році, в перші години війни. І все, і озброєння. Озброєння, яке ми зможемо ефективно застосовувати. Рівень підготовки, досвіду і оптимізму, професіоналізму в сучасних Збройних силах України на надзвичайно високому рівні. Нам тільки підтримка і віра, яка в нас є, перемога буде скоро. Ми дуже на це сподіваємося. Я дуже вам дякую за цю розмову і за те, що захищаєте небо над Києвом і над всією центральною Україною. Я вам щиро дякую, що в мене є така можливість про це розповісти.